Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка «Провенор Форте» біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. «Провенор Форте». Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Ми Україна». Ми надзвичайно вдячні усім, хто продовжує стежити за тим контентом, який ми виробляємо для вас. І сьогодні в нас чергова дуже цікава тема – це кадрові зміни в кремлівській верхівці. Навіщо Путін після своєї інавгурації влаштував ці перестановки, які схожі, знаєте, на цю відому гру «П'ятнашки», в яку ми всі грали в дитинстві. Мій співрозмовник сьогодні – це Сергій Гармаш, це аналітик і український журналіст. Пане Сергію, доброго вам дня. Дякуємо, що знайшли час поспілкуватися. Доброго дня. Отже, інавгурація Путіна. Відбулася вона нещодавно, і ми всі слідкували, що буде далі. Як будуть змінюватися події на фронті? Як російська армія буде змінювати свої підходи? Ну і ми вже бачимо певні речі, так, це загрози для Харківської області, але паралельно запущено ще один процес. Це перестановки у кремлівській фактично вертикалі влади. Навіщо Путін все це робить? Це оновлення заради оновлення, чи що це таке? Ну, я просто поділив би ваше питання на два блоки, тому що частина цих перестановок кадрових, я вважаю, були продиктовані певною незадоволеністю Путіним тими процесами, які відбуваються у внутрішній політиці Російської Федерації. І це якраз силовий блок. А інша частина – це намагання підлаштувати економіку Російської Федерації до воєнного стану фактично, да? Тобто до війни, до забезпечення війни. Тому різні причини. Да? З одного боку є відставка Шойгу, який передували арешт першого заступника Шойгу, да? і потім вже зараз відбуваються там арешти інших керівників Міністерства оборони. Я думаю, що ця відставка і, так мовити, ці процеси пов'язані з тим, що Путін відчув небезпеку для себе з боку силовиків. Я думаю, що Путін зараз мислить, знаєте, категоріями «держава – це я». І безпеку для себе, для своєї влади він вважає небезпекою, тобто небезпеку для себе і своєї влади він вважає небезпекою для всієї Російської Федерації. І крадіжку, як би мовити, грошей у нього не санкціоновано, да? Він вважає крадіжкою і небезпекою для всієї своєї країни. Тому Шойгу зараз, на мій погляд, складав вже небезпеку для Путіна, зважаючи на те, що він майже більше 12 років, здається, да, вже сидів в цьому кріслі. Він вже там обріз із зв'язками і економічну базу створив завдяки діяльності цього свого заступника Іванова. Більш того, в нього налагодились, хоча завжди була конкуренція між Міністерством оборони і Генштабом, і Путін цим грав. Але після того, як Пригожин почав конфліктувати із Міністерством оборони і з Генштабом, вони разом почали, так би мовити, протистояти Пригожину, це їх об'єднало. І це стало небезпекою для Путіна, тому що він фактично втратив безпосередній контроль над власною армією. Тому я думаю, що в першу чергу це був основний мотив того, що звільнили Шойгу. Тому що, якщо казати, я от аналізував просто, я думав, що незадоволеність Путіним на там подіями на фронті може бути. Звичайно, я думаю, що вона є. Але чи треба було міняти Шойгу, щоб вирішити питання там подій на фронті? Я думаю, ні. Принаймні, ми знаємо, що керує все ж таки безпосередньо військами Генеральний штаб, керівник якого, до речі, залишився на своїй посаді поки що. Да? Що там ще? Перехід економіки на воєнні рейки. Знову ж таки, чи треба було міняти Шойгу, щоб переводити, реально переводити більш ефективно, да, економіку на воєнні рейки?
Також ні, в принципі, да? Тому що існує спеціальна комісія, яка там під керівництвом Медведєва була, яка займалася цими питаннями, і достатньо було просто уповноважити того ж Білоуса в уряді плотно займатися цим питанням, що його можна було вирішити ці питання, я думаю. Особливо, якщо його заступник з кейсом на Шойгу, да, вже сидить, то я думаю, що його тут не складав би проблем. Що ще могло бути причиною? Бажання сісти на ці фінансові потоки вже 7% ВВП. Це значні гроші. Да? І я думаю, що родина Путіна, яку вже називають там сім'я 2, да? Я думаю, що вона дійсно зацікавлена зараз сісти на фінансові потоки, збільшити своє надходження, зважаючи, що батько вже старий, колись помре. Ну, це вже реально, так би мовити, і для них перспектива. Тому це може бути. Але знову ж таки, чи був в цьому загрозою для них той же Шойгу? Ні. Ну, ми так про Шойгу почали детально говорити. Давайте зараз ми покажемо нашим глядачам інформаційну таку графіку, табличку, яким чином постами помінялися деякі прізвища. Отже, Шойгу, він тепер уже не міністр оборони, він тепер зайняв крісло секретаря Радбезу Російської Федерації. Теж дуже цікаве рішення, ми зараз про це поговоримо. А крісло натомість міністра оборони обійняв економіст. Це Андрій Білоусов. Андрій Білоусов, він тривалий час був радником Путіна з економічних питань. Останні 16 років Патрушев, який займав пост радника, тепер Патрушев став наступником, тобто пост Патрушев займав пост секретаря РНБО Російської Федерації, а тепер він став радником Путіна. Ось таким чином. І ще одне прізвище. Посаду отримав колишній губернатор Тульської області Олексій Дюмін. Ось. Це такі основні прізвища, але я думаю, що ротації це ще будуть тривати і продовжуватися. Отже, Шойгу. Продовжимо зараз, пане Сергію. Шойгу, який обійняв посаду секретаря Радбезу Російської Федерації замість Миколи Патрушева. Насправді, знаєте, я почитав там також деяку аналітику про ці всі перестановки, ну, за своїм функціоналом Шойгу фактично нічого не втратив, а можливо, навіть здобув більше. Вам так не здається? Ні, мені не здається. Я просто, знаєте, колись мене здивувало, чому депутати Верховної Ради всі хочуть стати міністрами, піти в виконавчу владу. І мені один депутат пояснив, що в Верховній Раді ти маєш там трибуну, але не маєш грошей, тобто ти не сидиш на фінансових потоках. А виконавча влада – це там, де йдуть фінансові потоки. Те ж саме в Російській Федерації. Справа в тому, що посада секретаря Радбезу, ну, по-перше, він же не керівник, все ж таки керує Радбезом безпосередньо президент, та? Тобто голова Радбезу, як і у нас, до речі. По-друге, повних повноважень щодо фінансів в нього взагалі ніяких немає. Тобто в нього він не сидить на фінансових потоках. І це для Шойгу, я думаю, що серйозний удар. По-третє, це вже дійсно по-третє, Шойгу конфліктував з Медведєвим. А я нагадаю, Медведєв є заступником Путіна, як голови, заступником голови Радбезу Російської Федерації. Тобто зараз Шойгу буде фактично під Медведєвим. І це, ну, для нього навіть приниження таке. Крім того, секретар Радбезу, ну, це приблизно як у нас також. Тут важлива не посада, тому що посада, знову, повноважень серйозних вона не має. Вона має можливості для, скажімо, координації правоохоронних і секретних спеціальних служб. І я нагадаю просто по аналогії з Україною. У нас були такі секретарі Радбезу, як Горбулін, наприклад, да, який серйозно впливав на політику. Був Данілов, який, я думаю, що менше, ніж Горбулін, впливав на політику, але все ж таки мав певний вплив. А були такі, яких ми і не згадаємо з вами зараз просто. Тому що Радбез використовувався як відстойник такий, да? Тобто людину не можна викинути просто із влади, а от куди їдіти? Ну, хай посидить там
у Радбезі. Ну, колись був Шемарчук, і він впливав, я хочу сказати, так, при Кучмі. Але він був там дуже короткий час, в принципі, да? Так. В його випадку це також був відстойник, чесно кажучи, тому що до цього він був кандидатом у президенти з великою вирогідністю, а після цього, стати президентом, я маю на увазі, обміняв фактично цю посаду на ну, ці можливості, да, на посаду в Радбезі, і дуже недовго там просидів. Тому я не вважаю, що це було вигідно для нього, так мовити, що він мав там серйозний вплив. Під Кучмою вплив серйозний мав Медведчук тільки, а всі інші, вибачте. Трошки відійшли від теми ми з вами, пане Сергію, але дивіться, повертаємо. Значить, зрозуміло, для Шойгу, на вашу думку, це пониження в класі, так? І тепер там ще додаткові перепони у вигляді Медведєва. Для Патрушева, відповідно, який 16 років сидів на цій посаді, був секретарем Радбезу, тепер він піднявся до статусу радника диктатора Путіна. І оцей статус, він що йому взагалі тепер дає? Тобто це для Патрушева підвищення? Ви знаєте, тут неоднозначно, чесно кажучи, тому що він не радник, а помічник. А що таке помічник? Помічник – це інструмент. Да? Я можу користуватись вашою поміччю, допомогою, а можу і не користуватись. От ви багато знаєте помічників президента Зеленського, а вони є. Да, і як в тому фільмі. І, в принципі, їх навіть багато, але ми їх навіть не знаємо. І не знаємо, тобто знаємо навіть, я можу сказати, хто впливає на нього більше. Да? Це офіс, це Єрмак, заступники Єрмака, а ці помічники десь там. Те ж саме може бути і з Патрушевим. Тобто його позбавили, його, так би мовити, синікури, в якій він сидів там скільки, 16 років, да? І він все... І він все координує. А потім зараз його витягнули кудись. Я припускаю цілком, що він може бути ну, 50 на 50. З одного боку, він ближче до тіла, так би мовити, да, до Путіна і може на нього впливати. А з іншого боку, ну, не можуть не користуватись. Тобто це також такий відстійник, куди його посадили, щоб ну, не шокувати громадськість, так мовити, Російської Федерації таким революційним кадровим перестановками. І знову ж таки, я нагадаю, що Патрушев останнім часом ну, не дуже був у фаворитах Путіна у зв'язку з тим, що ну, у зв'язку з подіями Пригожина, да, з тим ЧВК, який Патрушев, до речі, просував. Це була одна з його, так би мовити, продюсерських ідей. І досить ефективна, в принципі, вона була, поки Пригожин не вчинив цей заколот. І я думаю, що у Путіна були претензії до нього. Тому я, ну, я тут можна розглядати 50 на 50. Я б не сказав однозначно, це буде залежати від Путіна просто, да, від його бажання працювати з цією людиною далі або не працювати. Тому що помічник – це, ще раз, це інструмент. Його можна використовувати, а може він там лежати, пилитись десь на полиці і про нього не згадають. Ну, Патрушев – це ФСБшник, треба також це не забувати, зі стажем, причому ФСБшник, який от якраз перед тима 16 роками, які він обіймав посаду секретаря Ради безпеки Російської Федерації, він 10 років до того ще обіймав посаду голови Федеральної служби безпеки. І ось тут якби є така, ну, може це така теорія прихованого впливу Патрушева, про що Путін може радитися з цією людиною. Так от офіційно заявляється в Кремлі, що Патрушев буде відповідати за кораблебудування. Ну, класна така легенда. От. А також матиме інші функції. Це Пісков сказав. От які інші функції? Так. Я думаю, що Патрушев може радити Путіну те ж саме, про що він радив. Да? Це про там зговори Заходу проти Російської Федерації. Це про необхідність знищити українську державність. І він це робив перед повномасштабним вторгненням. Правда, вважаю, ми пам'ятаємо. Він був основним, так би мовити, просувачем цієї ідеї. І я вважаю, що Путін зараз, коли він ну, ув'яз у цій війні більше, ніж він хотів, да, а він планував вже її дуже скоро завершити. І зараз, коли він вже став фактично воєнним злочинцем, проти нього є вже навіть
арешт міжнародного суду, да, ордер на арешт. Я думаю, що він ну не дуже задоволений тим, як це розвивається. І звичайно, що як будь-яка людина, він не покладає відповідальності за це на себе. Він покладає відповідальності за це на тих, хто йому це радив. І Шойгу якраз, да, пам'ятаєте, він там в тайгу летав, Шойгу радився. І Патрушев, я думаю, що тут певний осад залишився у Путіна, і він зараз якраз от реалізує його. Тому, ну ще раз, я не впевнений, що Патрушев залишається, чи для нього це підвищення. Мені здається, що це такий відстійник просто перед, так би мовити, забуттям. Ну, звичайно, що, можливо, навіть... знову ж таки, оскільки Путін все пропускає через призму безпеки для себе і своєї влади, то, можливо, Патрушеві він також побачив певну загрозу і бажає тримати його біля себе. Тому що ви правильно сказали, ну, стільки років зв'язків в усіх спеціальних службах і силових структурах, ну, вони не можуть просто безслідно. Тут треба людину або убирати взагалі, да? Що, до речі, також цілком можливо. Або тримати біля себе, спостерігати, так би мовити, за нею безпосередньо, тому що це може бути загрозою. Олексій Дюмін, ця людина, яка була губернатором Тульської області, тепер також стала ще одним помічником Путіна. І Олексій Дюмін, от що я знаю про нього цікавого, що до призначення оцього, ще це на губернаторство, так, перед тим, як він став губернатором, він же був в охороні Путіна. Він був в охороні Путіна і він був одним з найближчих губернаторів до Пригожина. До Пригожина, ось. До Пригожина близьким. Тобто він був найбільш пропригожинський губернатор. І ця зв'язка ну, була дуже, дуже серйозною, скажімо так. І певний час до цього призначення Дюміна вважали збитим льотчиком. Тому це цікаве дійсно призначення. Ну, знову ж таки, я не впевнений, що можливо Путін бачить в ньому якийсь потенціал, який він хоче використовувати. Але цілком можливо, що він його також підсунув ближче до себе для того, щоб, по-перше, позбавити реальних фінансових потоків в регіоні. Да? А це ж суб'єкт Федерації Тульської області. Це не як у нас, це, там, це інша структура. А по-друге, ну, ще раз, можливо, він хоче просто його тримати біля себе, тому що також небезпечно. І, ну, вибачте, звільнити помічника в разі необхідності президенту завжди набагато легше своїм указом, ніж звільнити губернатора. Тому тут також, я не можу, чесно кажучи, тут треба розбиратись в таких нюансах внутрішньої російської політики, щоб давати точні прогнози. Але я б не давав от точних прогнозів, що буде так. Тому що тут і так можливо, і так можливо. Тому казати знову ж таки про те, що це підвищення, ну я б не став після того, як ми знаємо БЕК у цей про Пригожина. А Пригожин для Путіна це, ну, в принципі, це провал дуже серйозний, тому що це була серйозна небезпека. І вона досі має для нього значні репутаційні, так би мовити, втрати. І найцікавіше тепер, так, от дійшли ми до цієї кандидатури, Білоусов Андрій Ремович. Це російський економіст, який досить тривалий час очолював, працював в економічному блоці уряду Російської Федерації, був заступником міністра економіки, очолював всякі ради, а також от останнім часом він був радником Путіна якраз з економічних питань. І, до речі, з Білоусовим, в принципі, можна пов'язувати якраз оці процеси, як ми зазначили на початку нашої розмови, переходу російської економіки на військові рейки. Тепер цей Андрій Білоусов очолює Міністерство оборони. Думки, які можуть виникати з цього приводу, це те, що Міністерство оборони мусить перестати, мабуть, займатися корупцією і красти, і таки дійсно займатися економікою військовою. На вашу думку, що означає це призначення? Ви знаєте, для мене найцікавіше у Білусі, навіть не його біографія, да, а те, що, ну, як пишуть принаймні,
ну, майже всі там російські аналітики, те, що в нього немає своєї команди. Тобто це людина виключно технократ, він не йде кудись для того, щоб розсаджувати своїх людей і заробляти на цьому. Да? Тобто він дійсно не зацікавлений в корупційних фінансових потоках. Він йде виконувати певну функцію. В зв'язку з цим виникає питання, а хто дає йому завдання виконувати ту чи іншу функцію? Тобто чиєю людиною він в такому разі буде? І тут можна дати тільки одну відповідь. Це Володимир Путін. Да? Або, як зараз знову ж таки в Росії багато про це пишуть, дочка Путіна, тобто сім'я, родина. Да? Ну, сім'я два вже називають. Там згадують першу сім'ю Єльцина. Зараз вже пишуть про сім'ю Путіна, про дочку, яка начебто дуже багато останнім часом спілкувалася якраз от з Білоусовим, вирішує там свої бізнес-питання з ним, як з віце-прем'єром ще Російської Федерації. І головне, що він витрачав на неї там години часу саме для от таких бізнес-консультацій. Да? Ну, зрозуміло, що це тому, що вона дочка Путіна, і що через це він має вплив певний на батька, да? через неї, через її задоволеність спілкуванням з ним, так би мовити, і результатами цього спілкування. Тому я думаю, що в даному випадку Білоусова, чому Білоусов? Да? Тому що в нього немає команди, тому що він не Шойгу, тому що він не має таких зв'язків, і тому що він буде виконувати безпосередньо ну, бажання, принаймні, Путіна і його родини. Це перше. Друге, тобто він буде контрольованим безпосередньо президентом. Він не несе ризиків як технократ для Путіна, для його влади. Друге, це дійсно війна стає затяжною війною. І Російська Федерація, ну, як виявляється, хоч вони там дуже бравурно там звітують про підвищення економіки, зростання економіки, все інше, але незважаючи на зростання, да, і там феноменальний ВПК, як вони пишуть, а вони чомусь при цьому купують снаряди у Північній Кореї. Да? Якщо у вас своє зростання і ви спроможні виробляти свою продукцію воєнну, то чому ж ви купуєте? Да? Чому ви залежите, знову ж таки, в виробництві безпілотників від Ірану? Чому ви залежите від Китаю в обладнанні для виробництва тих же ракет там, і тих же безпілотників? Тобто не все там так добре, як вони пишуть. Але ситуація в світі міняється. І навіть зв'язки з Китаєм останнім часом погіршились, тому що через загрози Сполучених Штатів, да, до санкціями до конкретних, не до держави Китаю поки що, але до конкретних китайських компаній і банків, які працюють з Російською Федерацією, ну, товарообіг, так би мовити, має проблеми серйозні, да? Немає платежів. Банки не хочуть китайські працювати з російськими фірмами. Я думаю, що вони вирішать це питання. Але Путін вже зараз розуміє, що не все він може контролювати. А війна для нього важлива, тому що він може або виграти цю війну, ну, переможцем, або виграти цю війну внаслідок переговорів, але з Заходом. Тому що він вже воєнний злочинець, фактично він це розуміє. Він розуміє, що він вже, так би мовити, в блокаді з Заходом, і йому треба виграти цю війну тільки на своїх умовах. А для цього треба тягнути, затягувати цю війну. Знову ж таки, затягування війни несе, ну, на мій погляд, колосальні внутрішньополітичні ризики в Україні. Зважаючи на те, як вже люди втомились, да, зважаючи на, ну, давайте казати, правду, репресивну вже мобілізацію, зважаючи на погіршення нашої економіки і повну залежність зараз від Заходу. Тобто Путіна свій розрахунок. І для цього йому дійсно треба протягнути довше, ніж зможе це Україна, і ніж Захід, скаже, зможе собі дозволити підтримувати Україну. І тому йому в цьому випадку також потрібен такий технократ. Я нагадаю, що технократи ж, ну, реально
врятували Російську Федерацію від економічних західних санкцій. Да? Економіка все ж таки працює. Немає такого обвалу, як планувалось і як розраховувалось на початку цієї війни. Тому Путін розраховує, що ці ж технократи зможуть, так би мовити, витягнути і ВПК для затяжної цієї війни. Для того, щоб показати Заходу, що він може воювати дуже довго, що війна взагалі може стати превентивною, тобто вона може тягнутися безкінечно для України, і Україна не витримає цього просто. Пане Сергію, я з вашого дозволу відреагую. Дивіться, з приводу там ймовірних перемог чи не перемог Путіна в Україні. Справа в тому, що я думаю, ви погодитеся, російська пропаганда може намалювати перемогу навіть при тотальному фіаско Путіна в Україні. Тобто це для них не проблема. По-друге, цей Білоусов, так, я зробив там трошки помилку, він був не заступником міністра економіки, він був заступником голови уряду Російської Федерації останні 4 роки з економічних питань, тобто статус трошки вищий. Так? І по-третє, з приводу Сі Цзіньпіна. Зараз уже є інформація про те, що один із перших візитів після оцього в лапках переобрання Путіна на посту президента Російської Федерації відбудеться саме до Пекіну і буде зустріч із Сі Цзіньпіном. Ну, це все зрозумілі речі. Єдиний такий політик або цей лідер східний Китайської Народної Республіки, це єдина людина в світі, яка фактично, на думку, до речі, Держдепу Сполучених Штатів, має реальний вплив на Путіна. І те, що він туди їде, мабуть, там є і економічні питання, про які ви, пане Сергію, згадали. Але ще це дуже цікава історія якраз напередодні саміту миру в Швейцарії. Тому що українська дипломатія зараз продовжує всіляко боротися за можливість все-таки залучити до участі в цьому саміті як слухача, як доповідача, як учасника або як гостя китайського представника. І от зараз ця зустріч, яка буде відбуватися Путіна з Сі Цзіньпіном, ну, від неї дуже багато буде залежати, яке все-таки рішення ухвалить Сі Цзіньпін. Чи помітить він зрештою Україну, чи не помітить? Такі думки. Цікаві думки, я тільки не зрозумів, це питання до мене в чомусь, чи мені продовжити ваші думки? Це більше як запитання, так, можете сприймати це запитання. Тобто залежність Путіна від Сі Цзіньпіна і можливість Сі Цзіньпіна впливати на українську повістку все-таки? Сі Цзіньпіна колосальна можливість впливати на українську політику, на війну, скажімо так. Да? Але треба враховувати те, що Путін також вважає себе світовим лідером. Зараз навіть в нього є певний, так би мовити, відрив від Сі Цзіньпіна в цьому плані, в його розумінні принаймні. Тому що поки Сі Цзіньпін там щось погрожує, да, там, стосовно Тайваню і взагалі Китайського моря, то Путін вже діє. Путін вже є реальною загрозою для всього західного світу. Тому я думаю, що Путін може грати в свою ігру також. Тобто не можна сказати, що Путін маріонетка Сі Цзіньпіна. І що той скаже, то, тобто, так би мовити, Путін не зробить. Я думаю, що такого немає і не буде. І саме тому, знову ж таки, Путін, розуміючи, що позиція Китаю може мінятись, хоча я, чесно кажучи, не бачу цьому зараз передумов, скоріше навпаки, але Путін розуміє, що позиція Китаю може мінятись, і тому також він хоче мати більшу самостійність завдяки якраз от налагодженню роботи свого ВПК в умовах війни і воєнного стану. Щодо того, що він летить туди, ну а куди йому ще летіти? Да? В нього фактично блокада з всього демократичного західного світу. Взагалі така є традиція, пам'ятаєте, завжди московські князі їздили до ханів Золотої Орди за, як це, ярлик отримувати. Да? Я думаю, зараз це ж близько десь так воно символічно виглядає. Дійсно перший візит до свого головного партнера,
тому що йому треба заручитись його підтримкою, знову ж таки. Йому треба вирішити проблеми, які накопичились за ці півроку, поки він там не був. А я нагадаю, він там зовсім недавно був, в принципі, півроку. Але проблеми вже є у зв'язку з тиском Сполучених Штатів на Китай. Да? І їм треба вирішувати ці питання. Я думаю, що вони їх вирішать, чесно кажучи. Ну і цікаво, цікаво, чи Путін візьме з собою Андрія Білоусова, нового міністра оборони, тому що Шойгу, до речі, здійснював і самостійні поїздки, в тому числі в Китай. Ну, вже пишуть, що він візьме з собою Шойгу якраз і Патрушева. А, Шойгу, тому що Шойгу має контакти там. Так. А Андрій Білоусов, думаєте, не поїде? Я не знаю, чесно кажучи. Мені здається, зараз це не важливо. Зараз більше важливо, щоб Білоусов був в Москві, і мав більше кримінальних справ на оточення Шойгу. І тоді Путіну буде краще і легше спілкуватися із Шойгу. І, до речі, цікаво, що да, ці кадрові ротації відбуваються коли? Після того, як якраз Сі з'їздив до Європи, да, після того, як він зустрічався з Макроном, а позиція Макрона по нашій війні всім відома, після того, як Макрон, я впевнений абсолютно, саме на прохання Сі відправив єдиного західного посла на інаугурацію Путіна для того, щоб продемонструвати можливість переговорів все ж таки, да, і можливість діалогу. І після того, як фактично Путін під час інаугурації, з якого ми почали, да, зробив тезу, оголосив тезу про його готовність до діалогу із Заходом, що також достатньо симптоматично. Тому можливо цілком, що Шойгу він бере з собою не для того, щоб той зв'язки свої там, так би мовити, реалізував, а для того, щоб показати голову, так би мовити, першу жертву на виконання волі Китаю. Да? Китай цілком можливо може зараз хотіти, ну, меншої ескалації, або принаймні хоча б створення враження готовності Путіна до переговорів, до мирного вирішення. І, до речі, знову ж таки, вчорашнє його інтерв'ю китайському виданню провідному, в якому він дуже багато говорив про готовність до перемовин із Заходом, да, про Україну, але не з Україною, підтверджує цю мою думку, що цілком можливо, що Китай просить його трохи, так би мовити, принизити рівень ескалації, тому що це завдає йому проблеми. Хоча при цьому, я ще раз кажу, я не думаю, що Китай дійсно зацікавлений у припиненні нашої війни, ну, принаймні, на умовах відновлення територіальної цілісності. Ну, цікаво, все одно, цікаво дуже виходить. Пане Сергію, надзвичайно вдячний вам за цю аналітику, якісну, до речі. Я думаю, що наші глядачі і підписники YouTube-каналу «Ми Україна» це оцінять своїми лайками. До речі, друзі, ви, якщо не оформили ще підписку, оформіть цю підписку, будете отримувати анонси про цікаві розмови на нашому YouTube-каналі. Сергію, дякуємо вам. Сергій Гармаш, аналітик і журналіст, був моїм співрозмовником сьогодні. Цю розмову для вас провів Максим Сікора.